Зараз кішка, якій поки що не вигадали імені, кілька днів обживає новий кабінет, виділений їй міською радою, та звикає до нових господарів. Тут, у відділі міського господарства, де цілодобово є люди, тварина має спальне місце, точилку для кігтів, аби не обдерла новенькі дивани, і лоток для туалету. Щоправда, поки кількамісячну кішку привчають до цивілізованого походу в туалет, вона за інстинктами риє землю у вазонах. А народилась та прожила перші тижні на лінії фронту в окопі під Бахмутом. Її мама там привела троє кошенят, розповідає волонтерка Ярослава Гранат. До нас звернувся військовий, який користується нашою волонтерською поштою часто, щоб ми йому допомогли в перевезенні декількох котиків. Він був поранений і виходить, що він залишив цих котиків там, де в нього було місце, це в Бахмуті. Приїхав в госпіталь, так сказати, більше вже вилікувався і був небайдужий до долі тих котів, яких він залишив. Волонтерка говорить, після одужання військовий разом із волонтерською поштою повернувся за котячою родиною в Бахмут. Поїздку чотирилапі разом із теперішньою мешканкою міської ради перенесли спокійно. Було четверо. Було три маленьких і одна мама. Одного котика військовий залишив собі. Також мама з татом виходить ще в процесі пошуку сім'ї. Ось, а один із них ось. Керівництво міста історія про котиків розчулила, тому в міській раді вирішили завести символічну кішку із лінії фронту та й заодно стати прикладом для містян. Але до спілкування із високопосадовцями юна мешканка ще звикає, тому під час інтерв'ю активно виривається з рук заступника міського голови Миколи Ваврищука. Тут багато в міській раді є людей, які люблять тварин. Є місце, не тільки саме приміщення, а й двір, тому я думаю, що цьому котенятку тут буде нормально. Вона тут буквально 3 дні, 4, і фактично тільки починає призвичаювати. Воно ще маленьке, тому підростає, думаю, трошки буде простіше. Імені кішці поки не придумали. Стосовно цього, під постом чиновника у Фейсбуці розгорнулось ціле громадське обговорення. Микола Ваврищук говорить, назвуть чотирилапу символічно до того, звідки і в який час вона приїхала. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.